Як відбуваються проміжні вибори до Конгресу та якими є вподобання американців, дізнаємося у кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Нині вона наживо з Вашингтона. Юлія, доброго вечора, доброго ранку. За соціологічними опитуваннями у республіканців набагато більший рівень підтримки. Чи справджуються прогнози і наскільки активно голосують американці? Розкажіть, будь ласка. Тарасе, будемо бачити, наскільки активною, наскільки великою є підтримка у республіканців, коли будемо бачити перші результати цих виборів. Дійсно, активність надзвичайно велика на цих виборах, і це насправді для проміжних виборів незвично, тому що на проміжних виборах не так багато американців йдуть на виборчі дільниці. Однак ми знаємо, що вже до дня виборів безпосередньо, завдяки процедурі раннього голосування, проголосували понад 40 мільйонів американців. Це і прямо люди, які прийшли на дільниці, але також які надіслали свої бюлетені через поштові скриньки, через пошту. Власне, бачимо також чисто суб'єктивно, навіть на вулицях Вашингтона можна побачити дуже багатьох людей із стікерами «Я проголосував», що також незвично, дуже багато людей дійсно цього року хочуть віддати свій голос, хочуть, щоб їхній голос почули. Коли можна буде бачити перші результати? Сьогодні мало ймовірно, що ми побачимо якісь остаточні результати цих виборів, побачимо, за кого проголосували більше. Однак вже за кілька днів можемо бачити, напевно, точні результати. Варто зазначити, що дійсно дуже невелику кількість місць можуть здобути республіканці для того, щоб отримати більшість як в Палаті представників, так і в Сенаті. В Сенаті йдеться про фактично одне місце, яке може змінити шальку терезів на користь республіканців. Зараз ми знаємо розподіл сил у Сенаті 50-50. І дійсно дуже багато залежить від цих виборів. Буде залежати від цих виборів, чи зможе президент Байден просувати свою політичну адженду, свої законодавчі ініціативи у цьому новому складі Конгресу. Ну і також, як уже зазначалося в ваших сюжетах, дуже важливо буде подивитися, яким буде склад Конгресу з точки зору допомоги, підтримки України. Зараз республіканці і демократи, з якими ми спілкуємося, насправді говорять про те, що думки скептиків і думки такі радикальні, які виступають проти допомоги Україні, вони є в абсолютній меншості. І запевняють нас, що ця двопартійна підтримка залишиться для України. Окрім того, дуже важливо розуміти, що новий склад Конгресу складає присягу в січні, і до січня ще у старого складу Конгресу буде лишатися майже 2 місяці для того, щоб, зокрема, схвалити додаткове фінансування для України. І вже демократи-республіканці, з якими ми спілкуємося, говорять про те, що такі розмови теж ведуться. Скажіть, будь ласка, колишній президент Дональд Трамп найближчим часом обіцяє оголосити про своє бажання знову балотуватися на посаду глави держави. Чи означатиме це, що проміжні вибори фактично дали старт новій президентській гонці? Тарасе, ви знаєте, проміжні вибори вже дали старт новій президентській гонці ще до їхнього завершення, адже насправді ці вибори покажуть, наскільки важливою, наскільки головною є думка і позиція, і політика, яку просуває в республіканській партії колишній президент Дональд Трамп. І наскільки великий вплив він має на чинний стан республіканської партії. Дуже багато йдуть до Конгресу, а також до представників місцевої влади ідуть люди, які підтримують позицію, підтримують ідеї колишнього президента Дональда Трампа. Багато з них навіть не визнають результати попередніх президентських виборів. Тому дійсно за результатами цих проміжних виборів буде зрозуміло, наскільки головною є позиція і вплив колишнього президента Дональда Трампа. Дійсно, він сказав, що через тиждень після проміжних виборів він зробить велике оголошення. Очікується, що саме так він офіційно оголосить про те, що буде брати участь у наступних президентських виборах. Що стосується президента Байдена, то напередодні у Карін Жан-П'єр запитали про те, чи він в найближчі 24 години, чи найближчий тиждень офіційно оголосить про те, що і він йтиме на вибори. Вона сказала, що у президента Байдена є наміри балотуватися, однак більше вона говорити про це не буде. Тому дійсно важливий день сьогодні у Сполучених Штатах, і побачимо в наступні кілька днів, яким буде новий склад Конгресу. Однак важливо наглядати глядачам, що дійсно всі, хто зараз говорять про підтримку України у Вашингтоні, говорять, що вони
бачить, що ця підтримка, двопартійна підтримка для України збережеться і в наступному складі Конгресу. Дякую, Юлія, за включення. Спасибі за таку докладну інформацію. Юлія Єрмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки». В Сполучених Штатах проходять сьогодні проміжні вибори. От перші результати і перші висновки вже маємо в наших новинах. Вияв без